технічна експлуатація асфальтового покриття 8, максимум 10 років. Ми зараз знаходимося на вулиці Олени Тулиї, яка ремонтувалась останній раз в 1977 році. Ви можете собі уявити, вона вже пройшла 4 роки експлуатації. Як ця дорога може виглядати, ми всі знаємо. У нас є достатній досвід, коли дорога нагадує напрямок. В минулому році ми почали ремонт, зараз ми продовжуємо і через 2 місяці будемо закінчувати ремонт. Що означає ремонт дороги? Щоб всі розуміли. Це не тільки перекладення асфальтового покриття. Це також потрібно замінити комунікації. Потім йдуть також роботи по тротуарам. Кожна вулиця, яку ми відкриваємо, ми також не тільки перекладаємо асфальт, ми оновлюємо освітлення, це і безпека, це і комфортність пересування. При цьому комплексному підході 200 мільйонів гривень коштує ремонт цієї дороги. Наше завдання – зробити так, щоб дороги були європейської якості. Кожен підрядник бере гарантію 5 років на дорогу, де йдуть роботи. Тобто, якщо є якісь пошкодження, якщо є брак роботи, за свої кошти, не за кошти бюджету, підрядник зобов'язаний відремонтувати ті участок дороги, які пошкоджені. Ми намагаємося зараз до Дня міста Києва, до міста УЄФА відкрити набагато більше вулиць. Робота кипить. Хочу ще раз звернути увагу, що буде відкрите набережне шосе, і де вже через декілька днів ми зможемо відкривати, і всі автоводії зможуть пересувати вже без перешкод. Там будуть ще тривати роботи по тротуарам, але тим не менш дорога буде працювати на 100%.